Шановні громадяни, мешканці нашого міста, ви знаєте, сьогодні говорили вже про якісь там домовленості, про те, що консультації люди хочуть робити. Ми сьогодні всі прийшли працювати на громаду. Це не великі слова, це не високі слова, це говорить про те, що ми справді йшли ради того, щоб в місті щось покращити. І коли я не була депутатом і говорили, ну, міська рада краде, міська рада. Ну, можливо, я десь теж була схильна до якоїсь там думки, але ви знаєте, коли ми сьогодні дивимося, наскільки все прозоро, то я хочу запевнено сказати про те, що насправді на сьогоднішній день депутатський корпус, який сьогодні сидить в цій залі, на чолі з міським головою, люди прагнуть для того, щоб наше місто було тою європейською столицею, щоб ми не пишалися. Я закликаю всіх до співпраці, до порозуміння, не якихось закулісних домовленостей, а просто на благо нашої громади. Дякую.